Щороку 9 листопада в Україні відзначається День української писемності та мови. До речі, за православним календарем це день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. У Херсоні до цього дня пройшло чимало заходів. Серед них була зустріч відомих письменників і публіцистів братів Капранових, які у рамках всеукраїнського туру презентували свою книгу «Мальована історія незалежності України». У Херсоні ця зустріч відбулась у ТРЦ «Фабрика», а її ініціаторами стали Центр української книги разом з дитячою обласною бібліотекою. Просто вирішили зробити для себе праздник, почитати книжки, пригласити хороших гостей, братів Капранових, старих друзів. Вони не перший раз в нашому місті, дуже люблять Херсон, тавричанок. Вчора об этом були стихи прекрасні. Ну і так от вирішили нашому місту зробити невеличкий подарунок. Ми зі свого боку виступили як співорганізатори. Ми підготували цікавий сценарій, графічно оформили презентації і доповнюємо їхні виступи на сцені. Багато молоді зібралося на зустріч. Хтось із них дізнався про захід від вчителів і бібліотекарів. А багато хто, просто прийшовши відпочивати на фабрику, приєднувались до цього заходу, знайомились з творчістю братів Капранових і дивились книжкову виставку. Я дуже рада, що потрапила на це свято, що нас покликали зі школи, тому що для мене це теж дуже важливий день. І я рада, що є такі люди, які це організовують. І я рада, що можу поспілкуватися з друзями та з розумними людьми. Дуже поважаю рідну мову, мову Тараса Шевченка, Лесі Українки. Я дуже вдячна, що є такі люди, які влаштовують такі теплі зустрічі. Дмитро і Віталій Капранови до нашого міста приїхали не вперше. Говорять, спілкуватися з херсонцями – це велике задоволення, а особливо приємно бачити молодь. Одна із наших цілей нашого туру – не тільки презентація «Мальована історія незалежності», а й донесення поезії до людей, тому що поезія сьогодні, так мовити, в колі родини, там декілька читачів, а в принципі є поезія в Україні, яка заслуговує на ширше. І ми зрозуміли, що культура передається як вірусні хвороби, тобто повітряно-крапельним шляхом, або очі в очі, або очі в уста, у вуха. І тому ми кобзарюємо, і оце кобзарський такий тур. В торговому центрі. До речі, кобзарі на ярмарках бували і раніше. Познайомившись з творчістю письменників, багато хто придбав їх книжки і, звичайно, насолодився українськими піснями, прозою та поезією.